І сьогодні на сесії міськради депутати закликали колег та усіх запоріжців приєднатися до екологічної ініціативи «Врятуємо Дніпро разом». За час її проведення активістами було зібрано майже 80 тонн сміття, випущено у річку понад 100 тисяч особин риби. Також учасники акції висаджують дерева та встановлюють плавучі гнізда для птахів. Цієї суботи планується навести лад на береговій лінії набережної магістралі, випустити у Дніпро кілька тисяч мальків риби. Водолази будуть чистити дно річки. Збір охочих навпроти Вознесенівського парку. Початок о 9:30. Вот уже шестой год подряд при поддержке предприятий города Запорожсталь, Запорожогнеупор, Запорожкокс производится экологическая акция «Спасем Днепр вместе», в которой принимают участие не только работники данных предприятий, но и сотрудники смежных производственных предприятий, общественных организаций, студентов, молодежи, пенсионеров. В данной акции мы убираем не только прилегающую территорию к магистрали, но и производим зарыбление реки Днепр. Инвентарь, хорошее настроение и дружественное плечо гарантируем.